У Сполучених Штатах Америки підготували сайт про російську агресію на території України. Портал представив Курт Волкер. Він зазначив, це нова спроба протидії Кремлю. Тут продемонстровані беззаперечні факти, знімки супутників, карти та статистика. Сайт побудований за трагічною для нашого народу хронологією військового конфлікту, починаючи з 2014-го, з розв'язання війни на Донбасі і аж до Керченського конфлікту 25 листопада 2018 року. Окрім іншого, тут перераховані гібридні методи війни агресивного сусіда та статистика втрат для мирного населення. Розробники порталу переконані, Росія повинна понести пряму відповідальність за біль та страждання України.